Британські та українські військові сьогодні зіграли у футбол. Матч відбувся в Одесі. Туди напередодні прибув корабель «Еко» з Великої Британії. А сьогодні приїхав і міністр оборони України. Деталі у матеріалі Андрія Настасова. «Еко» – перший з кораблів країн НАТО, що відвідав Чорне море після інциденту в Керченській протоці. На його борту – кулемети, гармати та 70 моряків. Сьогодні вони змінили військову форму на спортивну, щоб зіграти у футбол із українськими колегами. Мета цього матчу – насамперед зміцнити дружбу між військовими України та Великобританії. А ще ми хочемо познайомитися з Одесою та взагалі підтримати відносини між флотами обох країн. Україну на матчі представляла команда флагмана вітчизняних військово-морських сил «Гетьман Сагайдачний». Моряки кажуть, у важкі часи підтримка британців для них має дуже велике значення. Корабель у морі – це є частинка держави. І зараз на території нашої держави є частинка Великої Британії. Всі це бачать, всі знають, що ми не самі, а нас підтримують. Грали у футзал. Два тайми по 20 хвилин. Рахунок відкрили українці і згодом почали один за одним забивати голи британцям. Фінальний результат – 7-4 на користь Сагайдачного. Проте українці зазначають, матч товариський, тому перемогла, як то кажуть, дружба. Ми можемо подивитися під час футболу, які вони є, як я говорив, насправді, якими вони є в душі в себе. Ми тут зараз на полі всі рівні, це футбол. А вже у будинку офіцерів із особливим складом військово-морських сил зустрівся міністр оборони. Степан Полторак подякував морякам і поділився планами на наступний рік. Серед завдань, зокрема, ввести до бойового складу катери типу «Айленд», що мають прибути зі США, та завершити випробування протикорабельної ракети «Нептун». Окремо говорив про соцзабезпечення. З 1 січня зарплати моряків підвищаться. Наприклад, матрос на сьогодні він отримує 7300, буде отримати 10827 гривень. Командир корабля другого ранку отримує сьогодні 14 тисяч, буде отримати трохи більше, ніж 21 тисяча гривень. За словами міністра, значно посилиться і розвиток інфраструктурних об'єктів ВМС та триватиме будівництво житла для військових. Щодо британського корабля «Еко», він пробуде в Одесі ще два дні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.